відбувається саме за річки. За зачиненими дверима гуляють 3 тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винувати свята додалі. Спочатку танцюють всі дзвінок, далі ряд програм. Президент допомагає, як Івана Діду, під співи Кіркорова. Канал 4, фон 4. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, проверка. Для всіх, а уж регулювати вони заборонено.
Тому Араста Петлелі обрали третій варіант – ховатися за партаном і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони підвозі мовчали, якщо журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам просто відповіли, що ця робота ще триває. Звіт на нього відповісти заступник директора резиденції Залісся, вже згаданий побути пенсіонером федеральним здоровцем Євген Шишков. Чому ж не виконується указ президента про створення національного парку Залісся? Так, що це не на мене розписано законодавство? До кого написано виконання політики? Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміст викупити камеру у оператора. Чому тут створено досі півтора року домову зривати? Зривайте, заберіть. На вас основному попила. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби просили мати поблизу заборонені збирати. Окрім державної гроші на оборудовану місту, на розбудову і відновлення президентських зал, щорічно витрачається сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція Януковича Синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. Інтерпол Україну колосова місця, що на території ухвалені Верховною 16-го січня закони, які багато хто вважає суттєвим обмеженням громадянських прав і свобод в Україні. За новими положеннями не можна рухатися у колоні з понад 5 машин без узгодження з Державтоінспекцією. Сім-карту мобільного телефону потрібно буде купувати тільки з паспортом. Також у законах посилення відповідальності за екстремізм та наклеп, ряд заборон щодо участі у масових... Провірка звуку. Перший канал 6. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вчинення відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень під час футбольних матчів. У Європейському Союзі оприлюднили заяву щодо України. Її підписали за підсумками зустрічі у Брюсселі. У документі вимагають скасувати ухвалені 16 січня закони і наголосили, незважаючи ні на що, двері до ЄС досі відчинені. Крім того, Рада Європи закликає українську владу сісти за стіл переговорів і шукати мирні шляхи вирішення конфлікту, а не застосовувати проти демонстрантів силу. На недільні сутички відреагував і Вашингтон. У Раді нацбезпеки США на насиллі звинуватили Курєві. Мовляв, він не дослухався до вимог демонстрантів. Білий Дім закликав українську владу вивезти зі столиці спецзагони міліції, скасувати антидемократичні закони і почати діалог із опозицією. Первый микрофон 4,5, второй 4, фон 5. Сказано у повідомленні на сторінці організації «Правий сектор» в одній із соцмереж.
що будівельники з Кіровограда. Їх посеред ночі витягли з будинку у музейному провулку, який знаходиться поряд з вогнищем протестів на Грушевського. Наразі цю інформацію перевіряє міліція. На даний час поранення отримали майже 100 людей, як відбувальників, так і правоохоронців. Одному із протестуючих світлошумовою гранатою відірвало кість руки, іншому гумовою кулею вибило око. Виїхали, почали бити, виїхали на їх стріляти з помпових ружей по нас. Опять. Послухаймо, будь ласка.
Слава Україні! Доброго дня! Ми тут не з університетом Карпенко-Карпенко. Мабуть, багато людей чули, що вчора рано зранку всім нашим студентам один-третій курс їх отримали на Подолі, їх отримали абсолютно просто законно, їх отримали в дівчатському одязі на 4 машинах. При цьому їх побили, забрали в Дніпровське РУВД. Там їх утримували майже весь вчорашній день, нікого туди не допускали. При цьому побитого хлопця, в якому були серйозні проблеми зі здоров'ям, до нього не допускали лікарі. Там вони сказали, що потрібна медична допомога. Потім їх відвезли в кіно на Подолі. І ми вже збільшуємо доби, намагаємося як усіх звідки це визволити. Є в них адвокати. Подивитися на те, що журналістам не відмовлять подивитися.
зайнятися. За цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть відправляють відео та фотозйомки. І на ньому ми можемо побачити підбиву альтанки, точніше те, якою вона була раніше. Для марних спроб попасти на територію резиденції місцеві жителі та купельники раптом відкривають нам очі. Реставрують не альтанки, її нібито давно знесли. Глибина, якого місцями сягає 7 метрів, тягнеться на 25 кілометрів.
Як кажуть відсницьки, Рів побудований коштом платників податків. І саме він захищає західну та південну частину і на Липецьких уїздах. Інші два поділі з ВОЗ, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів збудує тутешні мешканці вже сили прозвати лінію Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його у Рів і добряче намокнувши. Навіть потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходили, то там сразу зліва, сразу лікувати, сразу визволяється, тому що тата приїхали на охоту. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне. А це там на воду навіжає, там колись розробка, і коло там буду робити. Далі так є. Що ж насправді збруджено на території центральної Мисливської вулиці, і мальна група Тів'яєць справилася з цим єдиним можливим транспортним шляхом. Один оплавані човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція осів, які любить відбувати після полювань голова української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво-зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі, доки серйозності статусу господаря резиденції. Земляки намагаються заспокоїти сільський голова. Як представник влади
Геннадій перебував у психічній лікарні номер 5 у Кримському селі Леонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення АЮКА вартістю понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне царство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто чужуть рідко на державній резиденції. А тисячі гектарів природних землі в країні для царського хвилювання безкарно і навказно відбираються в їх справжніх власників, громадян України. Зараз ми послухаємо новини чергові. Тут хтось із вас нам пропонував, і ми гаряче підтримуємо думку, що сніг падає. І ми зараз щось погріємося, хто має бажання. Там вам організуйтеся, будь ласка. Бодай тут опинимось, треба сніг прибрати, тому один із нас є лопати в господарських відділах. Тобто просимо саме організуватися і сніг. На периметр десь є батарбарикади, щоб нам не заважав постояти і зміцнював наші редути. Слава Україні! Якщо новини на підході, то прошу включити.
Посеред міста і без будь-яких пояснень везуть у райвідділки. Ті, ж кого затримують під час сутичок, жорстоко
200 постраждалих за два дні, точне число поранених внаслідок сутичок на Грушевському не може назвати ніхто. МВС порахувало постраждалих в своїх рядах і звітує цифру 119. 80 з них кажуть у лікарнях. Водночас протестувальники від госпіталізації відмовляються. Бояться арештів та переслідування за межами Євромайдану. Людей з лікарень викрадають невідомі або заводять на них справи за участь у протестах, кажуть у штабі національного спротиву. У департаменті охорони здоров'я КНДА звітують, що в лікарнях Києва знаходиться близько півсотні людей. За останню добу з лікарні виписали 6 осіб, натомість ще 6 госпіталізували. Звернень було більше, сьогоднішні допомоги, але медична допомога надається, амбулаторні пацієнти відпускаються. Ті пацієнти, ті постраждалі, які потребують госпіталізації, вони госпіталізовували в Київській лікувальній установі, і таких пацієнтів за цей період 6 осіб. Якісь факти, які пов'язані з тим, що ще вкрай всіх лікувальних закладів, ми відпускуємо пацієнтів. Більшість поранень люди отримують від розриву гранат та від куль. Відомо, що цієї ночі двоє активістів підірвались на гранаті. Кілька людей відразу. Активісти шукають зниклих безвісти учасників Євромайдану. Одним з них є Ігор Луценко. Цієї ночі невідомі викрили його та чоловіка, якого він привіз пораненим примісінько з лікарні. Телефони Луценка не відповідають. Його машина залишилась біля лікарні. У МВС попередньо стверджують, що працівники міліції Ігоря Луценка не затримували. За півтисячі людей прийшли під стіни СБУ з вимогою повідомити про місце перебування активістів. Кажуть, Ігоря Луценка та Юрія Вербицького викрили невідомі в цивільному. Активісти Євромайдану патрулюють Києва і виявляють дідушок. Автомайдан влаштував справжнє полювання на молодиків спортивної зовнішності. Їх затримують та завозять в будинок профспілок. Уже затримали кілька десятків проплачених спортсменів. Їх влаштовують допити на камеру і вимагають публічно вибачатись. Вони привозять до столиці автобусами. За даними розвитку Євромайдану, зараз у Києві їх кілька сотень. Віталій Плачков, який цієї ночі затримав та роззброїв двох дітушок, заявив, що їх завданням є розчити вітрини, палити машини, аби влада мала офіційну причину ввести надзвичайний стан. До патрулювання вулиць міста долучився навіть співак Святослав Макарчук. Фанати київського «Динамо» формують заклади самооборони. Відповідний заклад поширила спільнота динамівських ультрас у соцмережі ВКонтакті, яка налічує понад 40 тисяч прихильників. Вбальники закликають небайдужих збирати на зонічні екіпажі самооборони на авто, аби захистити мінувальників від так званих «тітушок». Ультрас також закликають фанатів інших клубів не допустити, щоб люди з їхніх лав велися на брудний заробіток. Минулої ночі, нагадаємо, активісти автомайдану затримали озброєну групу молодих хлопців спортивної статури, які зізналися, що їх найняли вчиняти напади та погроми у Києві. Янукович не став говорити про політичне напруження в країні. Засідання робочої групи з врегулювання політичної кризи за участю лідера УДА Віталія Кличка проходить під головуванням секретаря Ради нацбезпеки Андрія Кюрєва. Без президента Віктор Янукович, як пояснив присутній гарантер, спілкується з Азаровим та Арбузовим про соціально-економічний розвиток країни. Партія регіонів готує позов до Конституційного суду, аби той роз'яснив, чи відповідно до процедури голосували за закони 16 січня. Водночас партія влади переконана, скасовувати ухвалені документи вони не будуть. Ті законопроекти, які були прийняті, вони були прийняті з точки національної безпеки. Друге питання, який спосіб? Я вже підготував звернення до Конституційного суду. Я розумію, в який спосіб? Юристи під часом наполягають, порушення регламенту очевидні. Мовляв, за закони голосували вручну, і 235 піднятих рук у залі не було. Окрім того, законопроекти не проходили необхідні процедури. Про голосування за документи стало відомо лише в день ухвалення. Основні закони, законопроекти були підготовлені, власне, в останні дні. Про них стало відомо 15 числа. Хоч на сайті Верховної Ради вони зареєстровані 14 числом, але я думаю, що це була вже пізно ввечері або взагалі за тим числом зареєстровані.
звичайно, відкликати. Я вважав, що умови перевісу зробив йому. Я почався перерогу. Це я автор є внутрішніх справ. Хачок як відповідальний робив за собі будь-яку життя. Насправді потім тим. І друга, це є відкликання. Адміністрації нарахували 14 мільярдів гривень збитків від Євромайдану. Натомість збитки від антимайдану, який проходив в Маріїнському парку за підрахунками КНДА, мали 300 тисяч гривень. За словами виконувача обов'язків голови КНДА Анатолія Голубченка, організатори антимайдану погодилися відшкодувати збитки, однак гроші ще не перерахували. Також КНДА звернулася до Генпрокуратури, аби там з'ясували, хто пошкодив бруківку під час сутичок жахнулися ці Подивіться, і в нас є новий кліп,
Як Тарас Шевченко оцінює вчинки таких людей? Потім ми це покажемо вам кліп на слова Тараса Шевченка. Отже, маестро, прошу. Okay.
займаються. Не можуть сюди їхати, хочуть пропонують давати міняти ситуацію. Вони стали, будемо стояти до кінця. Thank you.
поняттів педагогіки, психології, психолого-педагогічна характеристика. От дивишся на цю людину, і вроді би так, як красиво говорить, совість, мораль, як. І скільки треба людині зовсім мало якоїсь спокуси владою, і все це пропало, і ця людина стала символом мерзотника, символом зрадника. Оце я й говорю, що це вже навіть людиною важко назвати, яка он там у Верховній Раді 16 січня за одну секунду рахувала до 235. Пам'ятаєте цей випадок, так? Це ж яка треба бути, знаєте, можливо, не було цієї влади, можливо, він би не зрадив, знаєте. Якби ж вас, мамо, кокли не купили, то ми ж їй Бог, котре б не подали. І, знаєте, немає слів, щоб сказати, я хіба знову можу сказати Василя Стемоденка. Піде в морок, підле і лукаве, холуйство в минувшому спаде, і той ніколи не досягне ні грошей, ні слави, хто для неї на землі живе. Так чи ні? А це його земля теж Черкаси, Полтави, Василь Симоненко. Ну, а зараз, друзі, в нас, ми дякуємо журналісту із Черкас. Пане Степане, все-таки треба ваше прізвище, щоб я записав, щоб всі знали. Але, можливо, цей час не треба, тому що зараз вони все слухають і не знають, де чекати. Так, на спину, де чекати помоню чи підтушку. Але зараз нам принесли талановито змонтований кліп на слова Тараса Шевченка. Що Тарас Шевченко думає про цих людей? Друзі, тут мені повідомлюють, перше, що послухаємо цей кліп. Нові активісти наші затримані, хто їх знає без відома, хто може допомогти, поможіть. Маркус Олексій Вікторович, Маркус Володимир Вікторович, я так зрозумів, що два брати, ізолятор по вулиці Горма, 7, місто Київ, стаття 294, частина 2, інкримінують поставку бензину для коктейлю Молотова. Друзі, бережіть себе. І тих, хто знає тих людей, Олексій і Володимир Маркусі, візьміть це відомо. Щойно мені також повідомили, що у Корці, це Рівненська область, затриманий активіст Сашко Білий, тому це його псевдо. Протове. Я не знаю, що сказати, але кожен з вас дуже важливий. Я би дуже не хотів, просто моя особиста думка, щоб оце не був, щоб цим не тішилася Москва. Щоб це не був сценарій, учасником якої є Янукович, який навмисно доводить людей до такого стану, що вони не можуть не протестувати. А з іншого боку, вони цей час із Медведчуком і Путіним, щоб не розпочали сльоз нашої країни. Оце я боюся. Ну і боюся за здоров'я і життя кожного з вас. Бережімося, опікуємося один за одним. Будьмо обережні, будьмо виважені. Ну а зараз, друзі, все-таки, отже, Тарас Шевченко, на його слова, ви побачите відомі обличчя. І ви побачите, як цей негідник, який щойно так красиво кричав панку геть і здеться геть, як цей негідник тренується якоюсь козацькою клятвою, що якщо я зрачу, то щоб мене земля не прийняла. І я скажу з вами іншого великого генія Симоненка, що хто твої турботи обікраде, хто твої болі опане, хай того земне тяжіння зрадить. І з прокляттям безвісті прокосне. І земля рідна таких не приймає. Маєстро, прошу. Боже, перевернення, котрі не вишуть про
сестри. Не дурійте дітей ваших, що вони не сидять. Не забувайте виродки ніде. Народ не є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде. Правда? Слава Україні! Thank you.
Це не хотіло боротися з Володимиром Зеленським. Я зайшов в кімнату до майбутнього комітету, там голову, що траса не спала. Заставши мені на сірці. Просто рабу, ведені, стіжки для голодування. При цьому на кучі молодого хлопчика, там на кухні Сергія Дамаса, і про Петровського сказав, що для мене побуду, в мене мама так читає, в мене навчання, училище, яка розповідає, яка мама. Ти будеш брати участь 20 твого життя, і ти мені щось розказав. Так що давай, припиняйте ці розмови і готуйся, їдемо на метро. Час іде, люди грають, у 10:30 ворожу на голову. Дякую.
Але студенти вийшли, зібралися, зібрали участь, і, власне, наша сестра прикрутила.
інших поповнили 10 опозиційних депутатів. Руслан Крістофер Кобов, який в той час перебував у Києві, сказав голові парламенту. Містер спікер, це голодування є ознакою того, що дні монолітного комуністичного режиму порушені. Ці сміливі студенти не повернуть назад. Їхня мужність, сила, рішучість пояснюється довгими стражданнями людей, які терпіли часи нелюдського пригноблення Леніним, Сталіним та їхніми наступниками. Люди Америки поповнили 10 опозиційних депутатів. Дякую.
прохання, хто мене чує, напишіть, будь ласка, який він звук, чи все в порядку. Всім доброго вечора. Я забыл.
З вами Богдана Бабич, хочу вам розказати останні новини. Ну, по-перше, сьогодні в день люди нарешті пройшли кордон і почали спілкуватися з військами міліціонерами з внутрішніх військ. А справа в тому, що мені я підходила до них, я запитала, звідки вони є, це кримчаки стоять. Ну а що вони миролюбно. Більше того, вони прекрасно розуміють, що беркутівці стоять за їхніми спинами, і по суті їх використовують як зараз як м'ясо. Вони це розуміють. Але спілкуючись сьогодні з генералом, він сказав, що він готовий перейти на бік повстанців. Але скажіть, будь ласка, з ким домовлятися про гарантії? Хто буде ці гарантії надавати? Хто керує процесом? Хто скаже, що я беру на себе відповідальність і готовий вам ці гарантії надати? Ніхто, жоден з нас, які я розумію, він принаймні він так каже, ніхто їм про це не сказав, тому вони стоять і поки що виконують наказ. Тобто люди чекають лідерів. Хто готовий взяти на себе відповідальність і сказати, що ми готові взяти на себе відповідальність за владу в Україні. Ми маємо чітке розуміння, що робити далі. А поки цього не буде, вони напевно, будуть стояти далі. Це перша новина. Друге, туди приходив Кличко, спілкувався з людьми. Ми стрімили це, власне, в себе на Live Action. Ви бачили, що він говорив, чули, що він говорив. Я намагався задати питання про те, що є така інформація, що Захарченко, міністр МВС, хоче, ну, принаймні, є така інформація, що хоче дозволити застосовувати вогнепальну зброю, чи якимось чином можна цим зарадити. Двічі задавалося питання, Віталія не знайшлося відповіді на це запитання, принаймні він розвернувся спиною і пішов далі. А мені б дуже хотілося насправді знати відповідь на питання, що якщо буде дозвіл на застосування вогнепальної зброї, або застосують вогнепальну зброю, що принаймні ті, хто хоче бути лідерами, буде робити. Справа в тому, що зараз це справді дуже серйозне питання, тому що політики часу туди підходять, часу відходять. Ніхто особливо нічого не пропонує, крім фраз «я не допущу крові», або там «давайте жити дружно». Ну, я принаймні поки що нічого не чула. Хотілося б почути, хотілося б вже зрештою зрозуміти, яка позиція у всіх. Тому що є різні тут спільноти на Майдані, і хотілося б розуміти, яка їхня позиція і які вони бачать вихід з цієї ситуації. Тому що ситуація насправді дуже змінилася. Зараз відбувається неконтрольована дія. Насправді зараз немає людини, яка б дала наказ відходити, і всі б відійшли. Тому що всі ці діють розкоординовано. Одного лідера, якого можна було, не знаю, там, або домовитися, або знищити, або ще якось немає. В цьому, напевно, і відмінність таких партизанських дій, можна так зараз їх назвати. Тому що насправді, якщо діє армія, вона діє злагоджено, є командир, зрозуміло, хто керує процесом. В цій ситуації люди діють абсолютно самоорганізовано, але немає одного командира, який скеровує і розказує, що робити. Дуже складно насправді вийти з цієї ситуації, але тим не менше виходити потрібно, тому що
протистояння ні до чого хорошого не призводить. Знаю, ще одну інформацію з новин хочу вам сказати. Ну, справа в тому, що ми тут на Майдані намагаємося спілкуватися абсолютно з різними групами і отримувати інформацію і розпитуємо, що відбувається. Так от я вам хочу сказати, що деякі силовики кажуть, що якщо буде застосована вогнепальна зброя з боку Беркута, то є загони, які готові повідати так само. Дуже б хотілося, щоб цього не було, тому що вже пішли в бій з боку війська Беркутів, пішли вже. Я не знаю, патрони. Я бачила такі мисливські патрони в гільзі валялися. Знову ж таки, я бачила ті гранати, які розриваються нашому одному з журналістів поранено ногу. Насправді, журналістів і спільнобачення постраждало достатньо багато. Ми намагаємося надати їм необхідну допомогу. Не намагаємося, надаємо їм необхідну допомогу. Зараз іде питання щодо Володимира. Ми сказали, що ми будемо до останнього звільняти журналіста. Ми спілкувалися з працівниками міліції і пояснювали прокуратурі, пояснювали, що в даній ситуації дуже небезпечно затримувати журналістів. Більше того, їм інкримінувати злочини, які тягнуть на 10-15 років, тому що це може бути іскрою. І стримати людей, які можуть піти громити будівлі суду чи міліції, неможливо буде, тому що це може бути тою іскрою, яка може запалити маси. І нам дуже не хотілося, щоб це було, тому ми намагаємося в мирний спосіб, надаючи документи, пояснюючи, що людина працює в нас, що бензин потрібен був для генератора, тому що він щодня, щовечора заправляв генератор, тому є свідки. Але бачите, нам навіть не говорять, о котрій годині поки що буде суд. Тобто зараз ця ситуація за новим законодавством є дуже хаотичною. Знаєте, що можуть призначити суд і можуть не обов'язково мають право, не обов'язково їм треба повідомляти. Ми цього боїмося, тому що може прийняти бути рішення, як хлопця засадять на 10 років, ні за що, ні про що. Але я вам хочу сказати, що спільнобачення своїх не здає. Спільнобачення буде шукати механізми, які допоможуть людям вийти. Повірте мені, в нас ми є дуже креативними. А більше того, ми маємо зараз дуже багато зв'язків. І більше того, я хочу сказати, що якщо нашого журналіста не відпустять, ми організуємо загальносвітову кампанію. У нас прекрасні стосунки з іноземними ЗМІ, у нас є прекрасні бази. Ми вже почали цю кампанію, ви вже бачите, скільки в ЗМІ є інформації. Ніщо так не гартує, нічого так не солідаризує людей, як наступ на свого. Повірте, журналісти об'єднаються, і Володимир може стати тим об'єднуючим фактором. Якщо ви не хочете ескалації конфлікту більше, якщо ви не хочете, щоб це могло стати останньою краплею, мене прохання отримати ті документи, які ми даємо, спитати нас, нехай люди дадуть свідчення, і цю ситуацію вирішити мирним шляхом. Ми не зацікавлені в нагнітанні конфліктів, ми не зацікавлені в якихось агресивних діях, ми хочемо зробити мирно. Ну, але ви знаєте, що, і вже бачите за Майданом, що два місяці, коли мирні люди намагаються вирішити питання, вони не вирішуються, вхід ідуть, ви бачите, що йде. Ви бачите, до чого це може призвести. Тому я вас дуже прошу, людей, які слухають і приймають рішення, прислухайтеся до наших пропозицій. Це дуже нормальні, мирні, зважені пропозиції. Прислухайтеся, тому що, ну, звичайно, ви розумієте, що якщо нам не вдасться це зробити в такий спосіб, ми будемо шукати інші способи. І хотілося б, щоб вам все таки вистачило мужності і розуміння зробити правильні висновки. І ще раз повторюю, ми своїх не здаємо, ми будемо стояти за свого журналіста до останнього. Так вирішила наша команда. З хлопцями, з Янком краще, з Оком, дуже небезпечна була ситуація з Оком, насправді, в нього воно запливло, порізана брова, але відлежується. Ну, нам дуже шкода, що ми втратили на даний час Яника, я думаю, що він до нас повернеться. Галина вже шкотельгає, але теж ходить і зашили ногу. Все гаразд, Толік має кульові поранення. Він поїхав додому відлежуватись його. Наші глядачі, дякуємо вам, його відходили. Він зараз поїхав додому. Ну, в мене невелика гематома, але нічого страшного, я бігаю. От. Анта теж пошкоджена рука, але він перев'язав все начебто гаразд. Ну, ми тримаємося, ви знаєте, нас цим не злякати, ми все одно будемо стрімати. Я бачила вчора, як снайпери
Ну, мы з Ліною коли стрімали, снайпери відстрілюють саме журналістів і саме журналістів, які стрімають в прямому ефірі. От, тому ми намагаємося бути максимально обережними, а тим не менше будемо робити свою роботу і далі. Про офіцера, з яким я вночі спілкувалась, ну, що я вам хочу сказати? Він, офіцер сказав про те, що настрої в військах, скажімо, вже достатньо неоднозначні. Справа в тому, що люди не хочуть, ну, розумієте, за будь-які гроші люди не хочуть ризикувати життям, тому що жодні гроші не повернуть це життя. Більше того, я знаю, що мені сказав цей офіцер, що матері дуже часто звертаються до своїх синів і просять їх сюди йти. Психологічний натиск на них поширюється. Але якщо ви зараз зайдете до мене на Богдана Бабич Facebook-сторінку, я опублікувала там. Мені скинули закриту групу ВКонтакті, скинули групу ВКонтакті, там, де беркутівці обмінюються інформацією. Ви хочете побачити, вони теж ці хлопці вміють вести інформаційні війни і знаходити правильні слова, щоб аргументувати свої дії. Зайдіть у мене, Богдана Бабич, Фейсбук, знайдіть мене, там є інформація про групу на ВКонтакті беркутів, які обмінюються інформацією. Ви там побачите і почитаєте дуже багато цікавого. Сподіваюся, цю групу не прикриють, але того, що ви там побачите, вам буде достатньо, щоб зробити зрозуміти, якими психологічними методами користуються, щоб мотивувати Беркут. Зайдіть ще раз повторюю, просто наберіть, я вам зараз напишу. Богдана Бабич в Фейсбуці, так пишеться моє ім'я. Там реально цікава інформація, цікаві фотокартки. Ну, потрібно бачити завжди різні сторони, щоб робити висновок. Заходьте до мене, подивіться. Запитуйте, поки тут є. Запитуйте, що ви ще хочете знати, я вам задоволенням розповім. Тому що ми тут безпосередньо всередині знаємо, що тут відбувається. А ще можу сказати, що сьогодні буде зустріч. Ну, скажімо, найбільш активних організацій, які представлені на Майдані, просто в такому більш приватному варіанті, від різних організацій, ну, найбільш активних, які будуть для себе вирішувати, як діяти. Зараз 2 секунди я вам скину. Зайдіть на мою сторінку, і ви там почитаєте про Беркут. Кидаю вам зараз. Так, ви розумієте, я казала вчора, що у нас, по суті, чим деспотія відрізняється від диктаторства. Ну, при диктаторі зрозуміло чіткі правила, що можна, що не можна. А при деспотії я хочу саджу, хочу не саджу. І коли ти не розумієш правил, то стає справді не просто некомфортно ляжеш до цієї країни, тому що там хлопці, які там стоять, до кого не підійдеш, кажуть, що буде стояти на смерть. Ну скажіть, яка тітушка за 1000 гривень буде стояти на смерть? Ніколи. Так, вони виконують свою присягу, але перепрошую, навіть в їх уставі написано. Вони порушують цей устав. Не можна бити людей по голові, розумієте? Вони перевищують свої службові обов'язки, коли забувають людей до смерті, розумієте? Перевищують. Ну і за це їх не люблять. Дякуємо за тим людям! Дуже промовувати, шановні браття і сестри, що щойно на сцені були представники багатьох конфесій і православних. Я дуже часто підходжу, ну, приходжу, по суті, я дуже часто приходжу і питаю людей, що для них було перемогою, насправді, на що б вони сказали, так, це перемога, я задоволений, можу йти спокійно додому. Так от, для них перемогою є відставка уряду, відставка президенту, реформування Верховної Ради.
зміни системи. А зміни системи – тут є реформа судова і інші. Тобто люди все одно, от юристи хлопці такі молоді, юристи студенти, і вони мені про це говорять. Тобто я так розумію, що не вийде просто домовитися на якимись половинчастими рішеннями, сказати, що окей, ми відмінимо зараз цей законопроект розходитися, так не вийде. Ну є певні вимоги в цього Майдану. І цей Майдан не керований ніким. Немає людини, яка просто сказала розходитися і Майдан розійдеться. Тому що у людей є чітке бачення, чого вони тут стоять. Поки це бачення не буде виконано, то я маю великі сумніви, що вони розійдуться. Про Володимира, ми робимо все найнеобхідніше. На даний момент ми зібрали всі документи, які потрібні. Я вам сказала, що ми достатньо серйозно поговорили з працівниками прокуратури, міліції. Сказали, що якщо вони будуть передавати цю справу до суду, і вони будуть йти просто на хабні до того відношення, тому що реально немає причин визнавати його винним. Ну не винний він. Та я розумію, якби там піймали там чи ще щось на чомусь такому. Але йому немає нічого інкримінувати. Але якщо вони нас не дослухаються, то ми знайдемо інші методи впливу. Повірте, у нас є методи, яким чином вплинути. Я хочу сказати, що вже готувалися до силового варіанту. Вчора такі намагання були запустити Тітушу з подолу, а Беркут мав почати штурм, а Беркут штурм почав, а Тітушок розігнала з подолу. Ми чекаємо штурму, ми забрали техніку, ми знаємо, що може бути з хвилини на хвилину. Але я вам що можу сказати? Я не знаю, не розумію, що вони зараз силою. Народ складно розігнати, народ вже побачив, як можна боротися, народ вже знає, яким чином готуватися, він самоорганізувався. Вірус запущений, розумієте, тут неможливо зараз взяти це все, зупинити. Пам'ять жива, хлопці, які тут стояли, не тільки стояли, діяли, вони перейдуть до партизанщини. Я спілкувалася, кажу, як вам абсолютно відверто, як воно є. Я спілкувалася з людьми, і ви чули частково це в ефірі, що якщо буде такий варіант розгону силового, буде партизанський варіант, будуть вбивати в першу чергу Тітушок. Тому що сказали, що ми розуміємо, що ще міліціонери там мають якісь зобов'язання, вони там служать, але Тітушки, які будуть служити, не служать. Я чув жорсткі слова, люди говорили, що будемо вбивати, вішати голову і показувати, що так зраджувати країну за 1000 гривень не можна. Це думка людей, які це готові робити, розумієте? Готові, ви бачите, до яких дій призводить невміння регулювати це мирним шляхом. Тому я не думаю, що силовий варіант – це є саме те вирішення, яке допоможе владі встановити свою диктатуру. Та я пішла працювати, стрімити. Дивіться нас в ефірі. Я думаю, що ночі ми будемо дуже активно стрімити. Дивіться, що відбувається на Майдані, дивіться, що відбувається на Грушевського. Будемо слідкувати за іншими точками, де можуть відбуватися цікаві події. Ми з вами, залишайтеся з нами. Доброго вечора, шановні слухачі спільного бачення. Є така інформація, що... Я Борис Живак. Веду зараз трішки спільного бачення. Помагаю. І у мене така інформація для слухачів. На вулиці Кошиця, 5А. Це недалеко від Харківська. Йде суд над хлопцями, яким прошивають звинувачення в організації позавчорашніх заворушень парку, Маріївському парку, а саме на Трумському кольцю,
Артуру Ковальчуку, Юхену Дешканту. Хлопці, музиканти, відомі музиканти на Львівщині. І просто ну, потрапили не в той момент, не в той час, і зараз хочу з них зробити таких от собі такий відвайл, на який повісили дані заворушення. І люди, які можуть потрапити в цей час до суду, тому що судове засідання ще триває, хлопцям шість статтю, так що хлопців треба захистити. Тримаємося, бо тільки разом ми переможемо. Значит, пацаны, по Андреевскому сотня застряла возле партии зелени Прогнемака. Знаете, там офис есть. Короче, возле Андреевской церкви. Да, Андреевской церкви 100 человек. Да. Сразу внизу. 100 человек. Медведи. Ну там, вот. Там не медведи, там мы медведи. Не, да, а там 100 человек, 150 нападули или 250, из них 100 пришло, либо это сотня еще отдельно, тогда их 350 со стороны Подола. Значит, возле Золотых ворот метро было 100, 50 человек. Thank you.
Thank you.
тільки того. Thank you.
Я вижу.